На Луганщині сепаратисти полонили керівника одного з міліційних підрозділів. Неподалік містечка Щастя проросійські активісти оточили автобуси з міліціонерами, які їхали до збірного табору на перепідготовку. Влаштували обшук їхніх речей. Згодом затіяли бійку. На цьому відео чути постріли і видно, як принаймні один чоловік у цивільному тримає пістолет. Після бійки під крики «Ганьба» проросійські активісти вигнали міліціонерів з міста. Командира загону захопили, побили і доправили до будівлі обласного Луганського управління СБУ. Для чого в такому возрасті їхати, проходити курси міліціонера, якщо він вже міліціонер? Це правосеки. Вони спеціально їх сюди приганяють, щоб нас долбити. Але ми їм ніколи в житті не піддадимося. Ніколи. В масових безпорядках мої люди не участвують, вони участвують в масових порядках, поскольку вони всі сотрудники Міністерства внутрішніх справ. Які ваші відносини з правим сектором? Я з правим сектором ніяких контактів, ні в Луганській, ні в інших містах України ніколи не мав. Не имею и подозреваю, что иметь не стану.